бачили, коли в Степанівці вперше там монтували на якийсь там, там іноземне, якби, на інвестиції. Сапер дивований. Знаєш історію Грюнвальдського міста, мені та пані, та малгажата розказувала, якою я мешкував там. А то каже, чорний будинок. Тут твій, так? Да? Ага. Ага, то це ніс, який ми бачили там. То казала, що інженер-архітектор, який то ніс, якби, малював. Тобто, коли його збудували, через декілька років прийшов, ну, до того інституту та й каже, я якби, та перерахував свій проєкти, та вибачте, я там зробив грубу якби, та помилку. Цей міст не вистає, тобто його, ну, неможливо використовувати. Тобто треба його зносити та будувати новий. А йому власні та кажуть, ти що, ну, ми стільки грошей бухали в ту будову, тобто, ну, перебудовувати ніхто не буде, нікому не кажи, що ти там перерахував. І він там через декілька днів чи тижнів скінчив життя самогубством. А ще б сказали. А той міст стоїть до сих пір. Політики. Типу. Брюсселізація. Ну і тут теж на радянський схоже. То на Радянський Союз будував. І Брежнєв, ні? Брежнєв має відношення до того. Дивись, як наші многоэтажки. Там зовсім незвично. Теж мені якось не дуже подобається ось така архітектура. Ну ці новобудови куди якось гарніше.